Презентація, оскільки якби походу вийшло так, що вона вийшла занадто велика, то в принципі вона презентація розбита на дві частини. Спочатку ми поговоримо навіть можливо на три потім. Ця перша частина буде така. Про теоретичні аспекти більше хай-левельні. На другій частині потім ми поговоримо конкретно про фреймворки, інструменти і так далі. Тобто, для розуміння, почнемо з теоретичної частини. Я думаю, кожен стикався з тим, що коли ми закінчуємо спринт, часто ми бачимо таку картину, що ніби якби ми все заімплементували, все якби чудово, весь функціонал у нас якби є, всі сторі закриті, всі девелопери хеппі, але по суті весь код поламаний і ну, багів стільки, що менеджер каже, ми такий код демати не можемо. Ну, власне, така ситуація, яку я називаю код Шрёдінгера, якби, тобто код ніби є, а ніби його і нема. Тобто ми ніби функціонал заімплементували, а показати нам ніби і нічого. Ми або поламали старий функціонал, або поламали той функціонал, що імплементували, а багів у нас стільки, що куди, ну, якби те, що ми маємо демати, тицяємо в кнопки, там щось валиться, якісь ексепшени, тицяємо в лінки, вони не робочі. Ну, якби несерйозно таке показувати клієнту, і ми це не можемо показувати. І, ну, ситуація неприємна, всім соромно, якісь там намагаються хотфікси робити, намагаються десь там переносимо демо, давайте пофіксуємо, демо перенесемо на пізніше. Ну, ситуація не гарна і непрофесійна, і досить не має бути такої ситуації, скажімо так. Чому таке виникає? Ну, якби в вузах нас вчили, і потім на роботі часто нас вчать тим, що ми пишемо програми, і головне заімплементувати функціонал. Ми імплементуємо функціонал, у нас є функціонал, а якби вже якість його, ну, питання трохи друге. Насправді, напевне, якщо ми говоримо про функціональні реквайременти, то якість виконання цих реквайрементів, вона вища, ніж кількість заімплементованих реквайрементів. Краще зробити одну сторі, але якісно, ніж зробити 5 сторій, але погано. І тому, якби, студентів, які приходять після вуза, молодих джуніорів, головне, чому їх потрібно вчити, це звертати увагу на якість. Якість функціоналу і також якість коду, оскільки виходить у нас так, що чим краще написаний код, ясніше, прозоріше, зрозуміліше і чистіше, тим менше багів виходить в кінцевому продукті. Тому що код виходить більш читабельний і відповідно інтродюсується менше багів, краще вони знаходяться, краще все то фіксується і вирішується. Тому якість того, що ми робимо, має бути якби центральною темою всього. І кожен спринт, і кожен таск, який ми закриваємо, ми повинні слідкувати за якістю того, чого ми робимо. Почнемо з теми такої, як quality і testability продукта. Якщо ми робимо щось неякісно, у нас є
не пофіксані баги, сховані. Ми десь в коді заложили якийсь функціонал, який баг не зловився на будь-якому етапі тестування. Якби ціна фіксування цього бага росте в геометричній прогресії, і чим пізніше ми його знайдемо, і чим пізніше ми його пофіксуємо, тим дорожче це нам буде коштувати. Тому якби потрібно ловити баги на самому-самому-самому першому рубежі, на якому можливо їх ловити. Самий-самий наш перший рубіж – це, відповідно, наш девелопмент. Коли ми робимо наш девелопмент, наш головний інструмент тестування і відловлення багів – це юніт-тести. Що собою, власне, являють юніт-тести? Ми всі розуміємо, це тестування окремих маленьких кусочків нашої імплементації. Це наші класи і наші функції. Що ще важливо? Чому юніт-тести ще важливі? Юніт-тести – це найкращий спосіб документування вашого функціоналу, і якщо приходить новий девелопер, або ви передаєте проєкт іншій команді на супорт, наприклад, ви закінчили девелопмент, передаєте на супорт, то щоб розібратися новій людині з кодом, тести то є найкраще, що може бути. Навіть взагалі рахується, що коменти то є вже якби не комільфо, і треба писати тести, дивлячись на які, розбираючись якими, буде зрозуміло, що власне робиться і чому так відбувається. Друга річ, яка важлива в юніт-тесті, при юніт-тестингу, те, що коли ми покриваємо наш код юніт-тестами і робимо код тестабельним, ми інтродюсуємо таку річ, як testable design, і код, який ми думаємо з точки зору про нього, з точки зору тестів, з точки зору юніт-тестування, ми його іначе собі уявляємо, і іначе структуруємо, іначе аналізуємо, і він в результаті робиться іначе. Він, оскільки нам для того, щоб нормально його тестувати і писати тести, нам потрібно його структурувати відповідно до вимог тестів, він сам результуючий код получається більш зрозумілий. Взагалі testable design означає не те, що ми взагалі можемо як-небудь там через голову написати тести. Це означає, що тести ми пишемо легко, не напружуючись, тести виходять короткі, зрозумілі. Ми розуміємо, що ми тестуємо, як ми тестуємо, де ми тестуємо. І кожен тест є легкий до сприйняття. При написанні тестів, ну, так само, як при написанні розробки, в принципі, до тестів відносяться майже всі принципи розробки, софтверної розробки. Тобто, якщо ви знайомі там з Solid принципом, то він повністю переходить на тестування. І коли ми закладуємо testable design, то Solid Principle, в принципі, головне, що має бути в нашій уяві. Коли ми пишемо тести короткі для короткого функціонала, то ми чітко повинні розуміти, який кусок, яку функцію, в якому класі, якими параметрами ми тестуємо і яку функціональну вимогу ми покриваємо. Тому для написання юніт-тестів наша
одна з головних вимог – це ізолювати якийсь функціонал. Ми повинні якби думати в термінах ізоляції цього функціоналу і писати код відповідно до термінів ізоляції цього функціоналу. Є така штука, як піраміда тестування, вона, в принципі, визнана всіми експертами, скільки часу і скільки ефортів ми маємо тратити на кожному етапі тестування. І відповідно до цієї піраміди написання юніт-тестів має займати до 70% всього скопу тестування. Інтеграційними тестами ми можемо покривати тільки якісь критичні важливі моменти, або які ну, не дуже має сенс покривати юніт-тестами, або ми спочатку знаємо, що юніт-тести не дадуть нам той кваліті, які дадуть інтегрейшн-тести. Якщо говорити про приклади, наприклад, ETL-процедури, коли у нас йде якась сквозна логіка через всі леєри, ну, можна десь на якихось леєрах можна десь щось не помітити. Але якщо у вас, наприклад, це стандартна крута аплікація і все добре розділено між леєрами і ізольовано, то власне у вас не повинно забирати велику частину інтеграційне тестування, тому що ми не тестуємо Spring, ми не тестуємо бібліотеки, ми тестуємо тільки кусочки функціоналу. Далі ми перейдемо. Test-driven development. Взагалі, живий цей test-driven development чи ні? Якби, має він право на сьогодні на існування чи ні? Тому що ведеться багато розмов, що принципи TDD вже застарілі і якби юзати їх не варто. А, взагалі, добре мене чутно? Да. Да. Якщо хто не знайомий, можна зайти десь на YouTube або так далі, або десь ще знайти. Є така серія хенаутів, які досить недавно відбувалися, де якби серйозні люди обговорюють тему TDD і наскільки вона актуальна при сьогоднішньому девелопменті. Тобто, ну, ситуація приблизно така, що ну, якби всі знають, хто це такі, да, там це Дейв Хаммерсміт, Кен Бек і Мартін Фаулер, вони якби, ну, якби такі авторитети в програмуванні, і якби вони говорять, ну, а власне TDD ще живий чи ні? І що нам з ним робити, якщо він вже, ну, якби не дуже живий, і люди від нього відмовляються і рахують це не дуже хорошою практикою, і ну, небагато хто переходить на нього. Що взагалі являє собою TDD? TDD включає в собі дві таких практики, які являються важливими. Перше, це Test-first principle, тобто принцип, відповідно до якого ми спочатку пишемо тести, а потім уже робимо імплементацію. І другий принцип – це red-green refactoring. Тобто принцип, відповідно до якого ми на код постійно рефакторимо. Він не є
якісь куски коду у нас не є якоюсь священною коровою, ми можемо постійно їх переписувати, міняти, і по ходу додавання деякої логіки ми постійно можемо бачити, що якісь речі ми можемо зробити краще, інакше, десь якийсь код оптимізувати, десь щось винести, якісь абстрактні класи, інтродюснути якісь паттерни і так далі, і тому подібне. Для того, щоб код був у нас живий, і ми могли з ними працювати і не переживати, що ми там щось зламаємо і так далі, нам потрібно хороше покриття тестами. Ну, взагалі, із цих двох практик, на практиці, ну, в моїй практиці, read green refactoring це якби абсолютно must have, і я якби не уявляю, якби я думаю, що кожен девелопер не уявляє, без цього можна жити, тому що проекти, на яких я був, де немає тестів, покриття тестами, і ну, реально боїшся рухнути якусь частину коду, тому що не знаєш, де воно вилізе, яким боком. Це просто жахлива ситуація. Код постійно дублікується, постійно інтродюсуються якісь неефективні речі, міняти ніхто нічого не хоче, тому що страшно реально. Ну, це просто ситуація нездорова. Щодо test-first development, тобто техніки, коли ми спочатку пишемо тести, а потім, власне, пишемо імплементацію, я якби намагаюся цим працювати, але ну, поки що не дуже результативно. Протягом якогось часу я думав, що можливо, ну, це якби не підходяща методологія, або можливо і зря придумали, або можливо вона не підходить саме до наших кейсів, до аплікацій, тому що ну, реально в мене виходило, що затрачується набагато більше часу, чим коли робиться навпаки. Ми покриваємо тестами пізніше. Але якби, як говорить Мартін Фаулер, що це стосується дуже багатьох девелоперів, і test first development це показник мачурності девелоперів. Тобто молоді девелопери, як він каже, навіть сіньори, ну, не можуть сприйняти цей принцип нормально, не виходить. Тому що, коли пишемо код, там щось треба заінвестігейтити, щось треба подивитися, ми там не готові наперед сказати, який буде результат. Коли ми переходимо до принципу test first development, це означає, що вже ми стали мачурними девелоперами, і ми наперед можемо прорахувати, що приблизно нам треба, ми відштовхуємо, не робимо аналіз собі в голові, відштовхуючись від коду, а ми можемо якусь приблизно картину того, чого нам треба, уявити в своїй голові, і відштовхуючись від цієї картини уявної, вже робити імплементацію. Тобто це якби вищий левел, вищий рівень абстрактного уявлення коду. Тобто, щоб почати ефективно працювати з test first development, треба все-таки мати певний рівень, певний бекграунд, і до цього треба дійти. Так. Ну, по поводу рефакторинга ми вже поговорили, що якби я навіть не уявляю, як можна нормальний проект писати без покриття і без рефакторингу. Що являє собою behavior-driven development? Behavior-driven development насправді це просто слідуючий якби степ в розвитку test-driven development, коли люди вирішили писати тести більш зрозумілі
для бізнес-аналітиків, допустимо, і якщо ми пишемо в нашому юніт-тесті, ми пишемо спочатку експектейшени, потім якісь виконання якихось умов, а потім ми робимо асерти того, чого ми отримали. Ну і це якби ці три степи, вони завжди є в будь-якому тесті. Ну, якби вирішили, що являється логічним, якщо ці три степи рознести, і щоб вони візуально було якби чітко видно. От у нас given ми якісь робимо умови, тобто робимо якісь об'єкти тестові, настраюємо наші expectation і так далі. When ми відповідно виконуємо нашу бізнес-логіку, і then ми якби верифаємо те, що ми отримали на виході. Є якби фреймворки, де які по це саме заточені. Хороша це практика, нехороша практика, важко сказати. Кожен повинен пробувати, робити власні висновки. Скажімо так, що adoption цієї практики невеликий. Не дуже багато переходять на це, тому що виходить, кількість бойлерного коду збільшується, бенефіти такі, ну, сумнівні. Проте, якщо, наприклад, це код будуть переглядати якісь там бізнес-аналітики, або з точки зору документування коду, це є непогана практика, і яка допомагає краще зрозуміти функціональні requirement, які стоять за цим тестом. Так. Далі ми поговоримо про темну сторону інтродюсення юніт-тестів на проєкті. Є декілька таких важливих аспектів. Перше, це якби параноя, яка приходить з інтродюсом юніт-тестів, коли якби має бути покрите абсолютно все. Тобто всі намагаються добитися там, якщо не 100% покриття коду, то хоча б 95% має бути абсолютно. Тобто має це сенс, не має це сенс, абсолютно нікого не турбує. Ми маємо покрити, у нас requirement, маємо покрити 95% коду. І ми будь-якими зусиллями ми його покриваємо, тратимо час, тратимо ефорти. Хоча має це всім привіт. Алло, чути мене? Да. Так, вилетів лінк. Так, вернемося до тестів. Тобто, якщо, наприклад, щоб покрити тестами 50% коду, якби досить легко, далі чим більше ми покриваємо код, тим наші ефорти ростуть не просто в арифметичній прогресії, а в геометричній. Тобто, щоб перейти, наприклад, 40-50% покриття коду, треба набагато менше ефортів, чим перейти, наприклад, з 80-90% покриття коду. І ця кількість ефортів росте, чи вони потрібні, чи ні, ну, дуже сумнівне питання.
Тому якби потрібно завжди включати здоровий глузд і якби думати, чи потрібно воно чи ні. Якби разом з тим наше покриття юніт-тестами дає нам таке, ну, відчуття секюрності, що ми, от якщо ми покрили все юніт-тестами, і у нас якби все працює, і всі тести у нас зелені, значить у нас все якби добре, і ми не повинні ні за що переживати. Взагалі, ну, все рівно треба розуміти, що юніт-тести покривають не все, і якби вони захищають, да, вони роблять наш код більш стабільним, більш зрозумілим. Зменшують можливість інтродюсення багів, але якби треба бути з цим теж обережним і не внушати собі такого, що якщо є юніт-тести, значить все є good. Тут треба бути обережним. Є така практика нехороша, що якщо ми бачимо, що у нас дашборд завжди зелений, і все у нас якби гарно, красиво, всі тести проходять, то значить у нас якби все чудово. Якби ми покриваємо весь код тестами, у нас там 95% покриття. Якби при цьому треба бути уважним, що не завжди самі тести являються якісними. Тобто кількість тестів і кількість покриття не завжди говорить про їх якість. Тобто наші тести можуть тестувати не те, що треба, і не так, як треба. І тестові кейси можуть бути не дуже валідними. І потрібно звертати увагу на якість тестів так само, як на кількість тестів. Тому що ну, якість тестів теж може страждати. Так, власне, як нам зрозуміти якість нашого продукту і якість наших тестів? Є такий вислів Еріка Гамми, який, перефразовуючи інший відомий вислів, говорив, що quality in the eye of the beholder. Тобто якість – це така внутрішня характеристика людини, що якість нашого коду і якість тестів неможливо виміряти чітко якоюсь лінійкою, там взяти, прогнати там PMD якимись тули, якісь там bug find тули, і знайти кучу багів, і все, вони нам показали баги, ми знаємо, скільки у нас багів, ми їх потестили. Ні, потрібна якби людина, яка буде інтерпретувати цей результат. І якість – це розуміння якості, і розуміння, який код якісний, який неякісний, він знаходиться всередині самої людини. Тобто потрібно самому розвивати в собі навики бачення якісного і неякісного коду. Ну, як це зробити? Як зрозуміти, що мій код якісний або мій код неякісний? Ну, я думаю, це можна зрозуміти. Це можна розвивати, розвиваючись взагалі як девелопер, розвиваючись взагалі розуміння якості коду в цілому. Тобто треба працювати над собою як розробником, якщо ви будете хорошим розробником, то і тести ваші будуть хороші. Прийдемо більш до таких трошки чуть більш практичніших речей.
Власне, коли ми пишемо тести, у нас є декілька підходів для створення тестових об'єктів. Так, я в своїй розробці якби люблю використовувати мокі. Точно так же Девід пише, що йому подобається використовувати мокі. Взагалі мокі набули великої популярності. Проте от стара школа, вони дають перевагу стабам, і до цього часу вони, якби той же Мартін Фаулер говорить, що майже все він тестує через стаби. Ну, це така, якби, холі вор, який не має ніякого сенсу. Проте, ну, просто одного часу навіть були такі розмови, що техніка стабі вже устаріла, всі переходимо на мокі, мокі це круто і класно. Проте, якби, треба розуміти, в якому випадку і коли що краще використовувати і що краще робити. Чим відрізняються різні техніки створення об'єктів? Стаб. Що являє собою стаб? Стаб являє собою реальний об'єкт, в якому ми просто реальні методи заміняємо якимись заглушками. І використовуємо ці заглушки, і перевіряємо їх, і тестимо. Той функціонал, який нам не треба тестувати, ми якби заміняємо, ну, фейковим функціоналом, заглушками. А той функціонал, який нам треба тестувати, ми його реально тестуємо. Що являє собою мокі? Мокі це є проксі, власне, проксі якогось реального класу. Тобто ми беремо якийсь реальний клас і проксюємо його, і при тестуванні ми використовуємо нашу проксі, ми настраємо цей мок, в якому випадку які експектейшени вертати, а в якому випадку використовувати реальний код. Крім стабів і моків, є такі ще техніки, як створення дамі об'єкту. Це якби той же самий мок, але який замість експектейшенів, він в тих ситуаціях, які у нас неочікувані, він повертає ексепшени. Спай – це техніка створення моків, але які створюються не на основі класу, а створюються на основі реального екземпляру. І фейки – це якби ті ж самі моки, але вони якби являються не універсальними, а створюються для вирішення якоїсь специфічної узкої проблеми. В якому випадку використовувати стаби, в якому використовувати моки? От Райзенберг пише, що коли ми запрашуємо якісь дані, то треба використовувати стаби. Коли ми виконуємо якісь екшени, то треба використовувати моки. Крім цього, є такі загальні паттерни для створення тестових об'єктів. Це Object Mother і Test Data Builder. Object Mother – це просто фактично є фабрика, яка продукує якісь тестові об'єкти. Test Data Builder – це використання паттерну Builder для створення тестових об'єктів, якщо у вас в самому класі закладена конструкція створення об'єктів через Builder. Далі, які у нас є підходи, що ми, власне, тестуємо? У нас є два варіанти, чого, власне, ми тестуємо. Ми можемо тестувати або поведінку, або стан об'єктів. В якому випадку, що нам тестувати? Тестування стану. Якби
Ну, напевно, саме така поширена методика, коли ми виконуємо якусь функцію, у нас є вхідні дані, потім ми тестуємо те, що ми отримали на виході. Можливо, якісь питання по ходу задавати? Хлопці, чи є запитання до Андрія? Поки нема. Окей. Тестуємо стан. Ну, якби теж тут така якогось свого часу, не знаю, я натрапив на якусь холі вор, коли вплоть до того, що говорилося, що ми поведінку взагалі не повинні тестувати тільки стан об'єктів. Ось стан об'єктів, ну, наприклад, да, ми виконуємо якусь функцію, там виконали функцію, в результаті перевірили, який результат ми отримали. Ну, якби зрозуміло. Тестування поведінки. Тестування поведінки, ну, як правило, коли ми тестуємо, що у нас відбулися всі інтерекшени, які якби повинні були відбутися. Також тестування поведінки дуже важливо, коли ми тестуємо, наприклад, якусь конфігурацію. Тобто, якщо ми тестуємо, наприклад, як ми сконфігурили наші endpoint, або як ми сконфігурили наші якісь контролери, чи вони правильно мають конфігурацію, ми ніяк не можемо їх потестувати за допомогою тестування даних. Ми тестуємо їхню поведінку, чи коли, тобто, якщо ми визиваємо якісь методи контролера, у нас викликаються ті, які потрібні методи сервісів. Вони захищають, таке тестування захищає від того, що ми десь внесемо якісь помилки в конфігурацію, щось поламаємо, щось зробимо не так. Якби це досить добре захищає, і ці штуки являються важливими, тому що на них лежить якби UI-ний леєр, і він якби полагається, що от всі ці наші мапінги контролерів, вони будуть зроблені правильно. Далі у нас якби ми можемо тестувати ну, якби юніт-тести проти якби інтегрейшн-тестів. Що ми тестуємо? Ми тестуємо окремі кусочки функціоналу, чи ми тестуємо якби сквозний функціонал. Як я вже говорив, що якби інтегрейшн-тест тестом виділяється набагато менше часу і набагато менше їх скоп має бути, тому що через інтегрейшн ми маємо тестувати тільки самі критичні, самі якісь такі речі, які ну от ми розуміємо, що юніт-тести не покриють того. Брати, покривати кожен контролер і кожен інтерекшн вкрут аплікації інтегрейшн тестами абсолютно не має сенсу. Ну, тому що я вже говорив, ну, ми не повинні тестувати контейнер, ми не повинні тестувати базу даних. Ну, якби немає ніякого сенсу. Тому якби основна ціль наша має бути зосереджена саме на юніт-тестах, і треба притримуватися піраміди тестування і саме намагатися писати достатньо юніт-тестів. Ну, якби то, що я якби залишив, ну, якби хотів цю частинку внести, але зрозуміло мені стало, що часу не вистачить. Тому якби це анонс слідуючого кусочку, якого буде, якби ми поговоримо про імплементації власне тестів і різних тестових підходів за допомогою фреймворків, які у нас є, і оскільки ми можемо
тести писати на любій GVM сумісній мові. Ми поговоримо про тести і фреймворки, які досить удобні і часто їх краще використовувати, ніж GV-шні фреймворки. Це якби Scala Test і Spock, написаний на Groovy. І ми поговоримо про те, чому тестування в Spring Go є настільки хорошим і чому Spring хороший саме інтродюсування Spring на проєкті хороше саме з точки зору тестабельності. Ну, в принципі, то напевно все. І ну, якби всіх заохочую вводити як можна більше тестів, якби якісних тестів на проєкт і покривати проєкт тестами. І якщо у вас клієнт не зовсім розуміє, навіщо потрібні юніт-тести, то все-таки переконувати його, що на це потрібно виділяти час. Взагалі, по класиці рахується, що на юніт-тести ми маємо витрачати десь від 25 до 40% всього часу розробки проєктів. Тобто при естімейтині проєктів ми повинні якби закладати до 40% часу на написання тестів. Та, в принципі, напевно, то і все. Дякую. Так. Якщо у вас, ну, якщо є питання, то запитуйте. Якщо ні, ми можемо ще поговорити про якісь, якісь реальні проекти, реальні кейси, коли тести є, юніт-тести є good, юніт-тести не є good. Взагалі, дуже заохотив би всіх подивитися цю серію хенгаутів, де обсуждається TDD, і чи варто його використовувати чи ні. І що ті, хто приходять на проєкт, роблять проєкти зараз, дуже багато хто розчарувався в юніт-тестуванні, тому що свого часу покриття взагалі юніт-тестування і покриття проєкту юніт-тестами дало дуже багато обіцянок, що якість коду буде взагалі майже ідеальна. І, наприклад, хто знає, Basecamp до третьої версії, коли вони випускали свої продукти, у них взагалі не було ручного тестування. Взагалі. Тобто вони полагалися на 100% чисто на юніт-тести і на покриття автомейшену. У них не було, навіть не було в штат, вони не набирали ручних тестувальників. Але прийшли вони до третьої версії, і так чи інакше прийшлося їм набирати ручних тестувальників, тому що вони зрозуміли, що забезпечити відповідну якість лише юніт-тестами і автомейшн-тестами їм не вдалося. І це був такий момент власне серйозного розчарування у них, і власне піднялася ця тема, чи ще живий до цього часу TDD, чи можемо на нього покладати надію. І тому, як вже говорилося, не треба покладати занадто велику надію на юніт-тести.
Тобто треба підходити до цього зважливо і розуміти, що ваші тести покривають і від чого вони вас спасають, а від чого ні. Ось, власне, так. Андрій, можна ще питання? Так. Можна якось торкнутися відносно рефакторинга, наприклад, якщо ми хочемо прорефакторити якийсь метод відносно того, як треба зробити покриття його тестами, ну і потім вже тільки робити рефакторинг, очікувати. Так, ну якби власне, якщо йти класичною TDD технологією, найкраще всього, звичайно, написати тести, які ми очікуємо під новий функціонал, тобто як вони мають бути, як ми після результату нашого рефакторингу, що ми очікуємо побачити. Але ну, знову ж таки, це питання мачурності, я намагаюся так робити, але не завжди так можливо, тому що не завжди чітко можеш побачити, що ти хочеш отримати і що ти отримаєш в результаті рефакторингу. Тобто ти можеш очікувати якусь річ, зробити цей рефакторинг, а потім подивитися і сказати, ні, краще такого не буду робити. І ще 10 разів передумати і подивитися так, зважити там 5-10 варіантів рефакторингу, тобто що ти будеш робити там, виносити якусь абстракцію, робити декомпозицію, інтродюсити там якусь ієрархію, просто код переводити на якийсь паттерн. Ти можеш перевести, зробити, наприклад, в тебе там декілька класів з похожим функціоналом є, ти зробив з них фабрику, а потім розумієш, що фабрика не самий кращий варіант був. Тобто тут якби, якщо чітко бачиш, що от я хочу, щоб так було. Тоді тест ферст, звісно, набагато краще використовувати. Якщо є якісь вагання, то не завжди вдається тест ферст девелопмент робити. Але якби все рівно в цій практиці, що ти робиш якийсь рефакторинг, і в тебе полізли красні тести, і потім ти їх рефакториш, і получаєш нормальні зелені тести. Це в принципі і буде. От коли виходить ситуація така, що ти робиш рефакторинг, і при цьому в тебе ні один тест не поламався, тобто в тебе все як було зелене, так і залишилось зелене. Це тут, треба дуже задуматись, а яка, власне, якість тих тестів і що, власне, ті тести роблять. Якщо ми робимо рефакторинг, а у нас при цьому тести не ламаються. І це не дуже хороша ситуація. Тут якби саме тут треба бути дуже зважливим подивитися на якість своїх тестів. Тому що кількість тестів і каверидж не дуже що гарантує. Треба завжди дивитися, наскільки якісно покривається тестами умови. Ось. Повертаючись до практики, я скажу, що був я не на одному, не на двох, не на трьох проєктів, де не було взагалі тестів. Якось ці проєкти жили, якось вони існували, якось вони продавалися, але якість коду, якість самого продукту, звичайно, жахлива. Саме найхороша ситуація, коли ми починаємо проєкт маленький, ми кажемо, тут ми можемо обійтися, щоб пришвидшити девелопмент, можемо обійтися без тестів, а потім, коли вже проєкт розростається, вже дуже важко починається, і вертатися до тестів вже починається дуже важко.
Ще, до речі, такий цікавий момент, чому Мартін Фаулер каже, що Test First Development дуже хороший, тим, що як правило, девелоперам писати код цікаво, писати тест вже менш цікаво. І тут чисто психологія, коли ми спочатку пишемо імплементацію, і нам це цікаво робити, а потім ми пишемо не дуже цікаві тести. Психологічно це гірше набагато ситуація, чим ми спочатку пишемо тести в очікуванні, що ми будемо писати цікавий код, а потім ми робимо імплементацію. Тобто ми не залишаємо собі нудну роботу на кінець. Якби так. Це чисто психологічно, це великий плюс. Я би всіх захочував, виходить чи не виходить, але пробувати робити Test First Development. Це міняє точку зору на код. Починаєте інакше дивитися на код, інакше уявляти код, інакше розуміти код. Окей, дякую. Ласка. Так, я розумію, це напевно все.